Свої вітання рідним передали військові Збройних сил України. Їх опублікували на сторінці Об'єднаних сил у Фейсбук. Відео хлопці записували на позиціях, де проходять службу. Про що говорили далі? Мене звуть Зорін Михайло. Хочу передати всім великий привіт своїм батькам, рідним, дівчині, яка проходить навчання, військове навчання у місті Старичах, брату, який вчиться в Кам'янець-Подільському, всім близьким, знайомим, рідним. Все буде добре, ми вас захищаємо тут, ми чувствуємо тут вашу підтримку, ми всіх вас дуже любимо. Мене звуть Розборський Віталій, і я хочу передати привіт своєму татові Ігорю, мамі Ірині, усім своїм близьким, рідним. А особливо, Танюш, я відчуваю твою підтримку, твоє кохання, і я повернусь додому якнайшвидше. Всім добрий день, мій позивний Цезар. Я хочу передати привіт своїй сім'ї і своїй любимій дівчині. Я вас всех очень сильно люблю и скоро приеду домой. Ждите, вернусь целый, обещаю, все будет хорошо и на высшем уровне.